Є запитання від наших глядачів. Олег Іваницький запитує, але давайте трошки на світло. Як ви вважаєте можливість подвійного громадянства, те, як це декларує Володимир Зеленський, спрощеної процедури отримання паспортів? Що це для України загроза чи ні? Для української громади, для глобального українства, це однозначно великий плюс. Це потрібно було зробити вже давно. Я за це постійно і послідовно борюся. Я вважаю, по-перше, це справедливість. По-друге, я знаю сотні людей, я не перебільшую зі Штатів, з Канади, з Австралії, які готові їхати до України і допомагати з двома паспортами, маючи громадянство. Третє, я вважаю, що, врешті-решт, не потрібно вдавати з себе страусів і потрібно лігалізувати подвійне громадянство, так як видаються паспорти, але під нашим контролем. Щоб ми розуміли, що у нас є і чи це виклик нашої національної безпеки, але за будь-яких умов ніякого подвійного громадянства з Російською Федерацією, і за будь-яких умов ми маємо послідовно боротися на основі чіткої стратегії з видачою Росії цих паспортів. Це повністю міняє всю логіку інтеграції, повністю міняє всю логіку мінська. І, врешті-решт, це виклик нашому існуванню. Якщо у нас буде мільйон російських громадян, зараз їх більше 200 тисяч. Яким чином ми підемо до НАТО і ЄС? Яким чином ми будемо забезпечувати, щоб Росія в нас не втручалась? Оце це мегатема. Але перша для нашої громади я однозначно двома руками підтримую.